На даному об'єкті бачите будівництво трьох військових казарм місткістю 150 ліжок кожна. Загальна готовність відсотків 65-70. Зараз в нас пріоритеті поки сухо перекрити дах і відповідно поставити вікна, щоб приступити до внутрішніх робіт. Тобто плитка, підлоги, сантехніка і так далі. В кінці осені, на початку зими повна здача. Працюємо як для своїх дітей, ви розумієте, в мене також і бунівники, є дорослі діти, які також проходять службу в наших лавах, а в декого приймають навіть участь в бойових діях на Сході. Так що ми віддаємо все своє тепло і стараємося нікого не підвести, робимо якісно. Ну, відповідно, так як має бути. Добротно, так. Дякую за сприяння і постійний такий добрий, якісний моніторинг і контроль керівнику Національної академії сухопутних військ, персонально, особисто Ткачуку Павлу Петровичу, командуванню місцевому частиною і, відповідно, нашим будівельникам, бо без них би не було нічого.